За фактом смерті Безхатченка в самому центрі міста Дніпра поліція наразі відкрила два кримінальні провадження. Саме за фактом смерті чоловіка відкрито кримінальне провадження за статтею 115 додаткової правової кваліфікації «Нещасний випадок». Також в діях осіб, які не надали чоловікові допомогу, бачачи, що він знаходиться у небезпечному для життя стані, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України. За цією статтею передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 5 років. Зараз особа, яка знаходилась поряд із померлим, він також знаходиться у лікарні з опіками. Саме ж повідомлення дійшло до поліції від лікарів швидкої допомоги. І зараз ми встановлюємо всі обставини вказаної події, а також будемо відпрацьовувати відеокамери, спостереження, які знаходяться поруч із місцем цієї трагедії, для того, щоб встановити коло осіб, які були свідками та очевидцями цієї події. У зв'язку з тим, що до поліції інформація надійшла вже від лікарів, тільки зараз ми відпрацьовуємо місце цієї події, буде вилучено речові докази з місця пригоди, а саме, можливо, якась речовина, яка і горіла. Також в рамках кримінального провадження за фактом нещасного випадку буде встановлено сам механізм загоряння, чи це був нещасний випадок, чи, можливо, це був самопідпал.